Аналізатор електролітів і газів у крові та два монітори. Такий гуманітарний вантаж отримав Центр легеневих хвороб в Ужгороді. Обладнання дороговартісне, понад 430 тисяч гривень, і вкрай необхідне для лікування ковід-інфікованих. Основною небезпекою для цих хворих – це є дихальна недостатність. Отже, розуміння, що робиться в крові людини, наскільки забезпечений кровообіг киснем, дуже важливо. Тому це обладнання, яке ми одержали, воно буде розміщене в реанімаційному відділенні, і чергові лікарі і примедичні працівники будуть мати можливість мати інформацію щодо сатурації і щодо насичення електролітами і киснем крові. І можемо тут же реагувати на всі ці показники. Крім того, наявність такого обладнання дасть можливість медзакладу законтрактуватися з Національною службою здоров'я України. До цього, аби зробити такі аналізи крові, пацієнтам доводилося заключати угоду про співпрацю з іншими лікарнями. Зараз Центр легеневих хвороб зможе не тільки робити на місці аналіз крові навміст електролітів та газів, а й надавати таку послугу іншим закладам. Це чергова допомога від Товариства Червоного Хреста. На сьогоднішній день це вже 16-та медична установа в Закарпатті, яка по лінії Товариства Червоного Хреста у співпраці з різними організаціями, установами передає засоби індивідуального захисту і апаратуру на установи даного закладу. Представники Червоного Хреста допомагають у логістиці, пошуку обладнання, засобів захисту, медикаментів, якому виникла потреба у певного медзакладу. До фінансування долучаються різні спроможні організації чи благодійники. Наша компанія є частиною громади і завжди робить усе можливе для вирішення гострих питань. З початку пандемії ми почали надавати допомогу соціально незахищеним верствам населення та опорним лікарням. Спільно з Товариством Червоного Хреста «Україна» ми ініціювали програму підтримки донорства крові, в рамках якої 15 тисяч пляшок продукції надано для донорів крові у 35 центрах крові по всій Україні. Зокрема, 420 пляшок було надано для Закарпатської обласної станції переливання крові. Загалом, з початку пандемії коронавірусу компанія виділила грант Червоному Хресту на суму понад 8 мільйонів гривень. Медичне обладнання вже отримали заклади у Чернівецькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській, Київській та Закарпатській областях. Співпраця триває, адже благодійна допомога потрібна й іншим регіонам.